Густий дим та іскри, що розлітаються в різні сторони. Таке відео в одному із барів Рівного, що на вулиці 16 липня, зафільмували очевидці події. На допомогу спантеличеним відвідувачам закладу приїхали рятувальники. По прибуттю на місце виклику рятувальники провели розвідку та з'ясували, що через коротке замикання електромережі задимилася витяжка із зовнішньої сторони будівлі. Рятувальники відразу відключили нащадку електропостачання та з метою недопущення пожежі подали на охолодження витяжки водяний ствол. Варто додати, що завдяки вчасному повідомленню свідомих громадян та оперативності вогнеборців вдалося не допустити виникнення пожежі з подальшим поширенням вогню усередину приміщення. Того ж вечора, але уже на Острощині, під колесами позашляховика загинув велосипедист. Зі слів керманича авто, водій двоколісного раптово виїхав на проїзну частину. Однак, як усе трапилося, наразі з'ясовують правоохоронці. Водій автомобіля Hyundai, 64-річний житель міста Нетішин Хмельницької області, допустив наїзд на 42-річного жителя села Грозів, який їхав велосипедом у попутному напрямку. Зі слів керманича позашляховика, велосипедист різко виїхав на проїзну частину. Від отриманих травм 42-річний чоловік загинув на місці події. Кермувальник авто, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. А в Дубровиці, йдучи по нерегульованому пішохідному переходу, з численними травмами потрапив у реанімацію 62-річний чоловік. Керманич авто, який збив пішохода, за словами правоохоронців, був тверезий. 49-річний місцевий житель, водій автомобіля Volkswagen Passat, допустив наїзд на чоловіка, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Потерпілого 62-річного жителя Дубровиці із переломами плечової кістки, ноги, ребер та політравмою госпіталізували до реанімаційного відділення. В неділю, 12 листопада, в черговий раз в аварію потрапило інкасаторське авто. Сталося усе неподалік села Здовбиця, що у Рівненському районі. Внаслідок ДТП травмувалося п'ятеро людей. 72-річний дубенчанин, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги на трасу Городище-Рівне-Старокостянтинів, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який від удару відкинуло в огорожу приватного господарства. Внаслідок ДТП постраждав керманич ВАЗівки та троє його пасажирів. Також травму отримав і пасажир буса. Усіх доставили до лікарні. Після обстеження госпіталізували 61-річну жительку Дубенщини. Додамо, що в селищі Зарічне 11 листопада нетверезий водій збив 11-річну дівчинку, яка їхала на електросамокаті, після чого втік з місця аварії. Дитина отримала незначні травми. А винуватця ДТП правоохоронці згодом розшукали. Ним виявився місцевий житель, якого ще 2 роки тому позбавили права керувати транспортними засобами. Ольга Данілюк, новини Рівного.